Я буквально з поїзда, от годину назад приїхав, спустився з гір, презентацію робив в поїзді на чужому лаптопі, тому зразу попереджаю, тут буде дуже багато спецефектів. На з точки зору маркетингу, на мій погляд, є геніально. Так, перше, про що вам дуже коротко розповім, тому що нам важливо буде потім по структурі до цього від цього відходити. Цінності компанії. Дуже прості, їх три. Перше – це люди. Люди для нас все. Ми розуміємо, що бізнес, власне, це є люди. Да? Довго не будемо про це пояснювати. Природа, тут мова йдеться, ну, у нас є така філософія, що людина, вона придумана в гармонії з законами природи. І коли ви робите будь-що бізнес чи якусь там, не знаю, будь-яку ініціативу, якщо вона вписується в закони природи, то вона йде легко, органічно, не треба багато зусиль прикладати, це все рівно, що йде по течії. І навпаки, якщо ви робите щось всупереч законам природи, це вас поступово виснажує, вимучує, і, як правило, ну, такі проекти важко тримати довго. І третє – це інновації. Ну, це в силу специфіки, там, не знаю, ідеологів взагалі компанії 23 ресторани, ми молоді, нам цікаво щось придумати таке, що там, ну, віддалі до нас ніхто ще не робив. Ну, а про інновації трошки поговоримо зараз пізніше, а я тому хочу маленьку розминку запропонувати. Значить, дивіться, така задача. Є три цифри, треба запропонувати наступні три цифри і продовжити ряд. Зараз просто декілька пропозицій, хто якщо має якісь варіанти, озвучте їх. А потім треба буде відгадати, яке правило, власне, по якому правилу ці цифри вони продовжуються. 10, 16, 26. Окей, є ще варіанти? 8, 8, 10, 12. Окей, ще? Ще 4, 2. Ну дивіться, значить, перших три були правильні, вони підпадають від правила, останній варіант не підпадає. Значить, правильні були варіанти 8, 10, 12 і 10, 16 і 26. А тепер треба відгадати правило. Як ви думаєте, по якому правилу, власне, ну, яке правило сюди закладено? Не це правило, інше правило, не сума попередніх. Кратно двом теж не це правило. Плюс два не правило. Ні. Добре, не буду вас довго мучити. Значить, цей тест придумав один професор в Гарварді, здається. Він давав своїм студентам його постійно. І практично ну, ні один сходу не міг догадати правило. А правило було насправді простіше. Кожна наступна цифра має бути більша за попередню. Так, до чого я вам це показав? Це книжка є про альтернативне мислення і, власне, ну, всі ми живемо якимись рамками. І от альтернативне мислення, воно деколи нам дозволяє виходити за ці рамки і бачити якісь нові ідеї, нові варіанти, і дуже часто вони набагато простіші. Так? Тобто ми всі тут зараз пропонували якісь простіші варіанти. От, і зразу, прежде зараз почну щелкати, там якісь там показувати альтернативне мислення, це може здатися багато кому повною єрістю, так воно і є. Тобто це просто, не знаю, це то, як ми живемо, але ми живемо в якомусь зовсім іншому світі, тому ну, там, це просто як поділитися, а може бути ще так. Да? Ні в якому разі нікому нічого не хочемо там, доказувати чи пропонувати. Ну от, альтернативне мислення. Перше, італійські ресторани, італійських продуктах. Ну, більшість українських ресторанів, які займаються Італією, побудовані таким чином. Ну, принаймні, якщо там є українські продукти, то ці ресторани зазвичай не намагаються це підкреслити, навпаки, намагаються підкреслити, що в нас автентичні італійські продукти, привезені з Італії і таке. А ми зробили навпаки, італійський ресторан на українських продуктах. Ну, я так розумію, що ви мали можливість побачити, подивитись. Які переваги такого концепту в результаті у нас? Дешевша собівартість набагато, нема прив'язки до євро. Локальний продукт, відповідно, тренд локальності тут збережений. Це щось абсолютно унікальне, відповідно, цікавіше. Ну, тобто на фоні загального тренду, це якийсь антитренд, він викликає зацікавлення.
тут ще є якась соціальна сторона, тобто це підтримка внутрішнього виробника, щоб там локальної економіки, що в кінцевому випадку вигідна і нам, тому що ці люди до нас приходять. Маркетинг-сила. Відсутність маркетингової сили. Це, ну, тут кажу дуже так обережно. Я не сильний прихильник маркетингу в класичному розумінні. Ну, скажімо, ну як так, відношення, розумієте, визначення маркетингу у кожного своє, так? Ну, от мені не дуже близький маркетинг в ресторані з розряду купи два, отримай третє в подарунок, там і такі всякі штуки. Тобто ми в це все не граємось, нам це не дуже цікаво. От. Натомість ми віримо в те, що треба вкладати всі зусилля безпосередньо в сам продукт, ставити на нього чесну ціну, намагати зробити її максимально доступною для нашої гостей і вкладатися в це. І, а гості вони самі якось на це підтягуються. Ми ні разу не вкладали там ніяких грошей в рекламу, в відкриття наших ресторанів так само. Останній ресторан ми навіть ну, не казали друзям, коли точно день відкриття, але у нас з першої години була повна загрузка. Ну, це ще центр, великі вікна, зрозуміло, але тим не менш. І тим не менш. Не скажу, що ми маркетингом не займаємося, те, що я зараз перед вами стою, це теж певною мірою маркетинг, так? І там, я не знаю, вибір місця – це теж маркетинг. І для мене, там, наприклад, вибір місця – це дуже важливе питання. В такому розрізі маркетинг потрібен. Система лояльності тримає людей. Є таке поняття, дуже багато компаній, які багато цьому приділяють. Є там різні накопичувальні системи, є більш прогресивні бонусні системи на 10 потрачених гривень, от отримує гривню назад на карточку, яка тебе буде повертати назад. От. А є альтернативне прийняття, що система лояльності втрачає людей. Ну, як таке може бути? Ну, коли ми відмовились від нашої накопичувальної системи, то виявилось, що в нас, по-перше, вивільнився певний бюджет, який ми витрачали туди. Ми його стали використовувати в форматі просто індивідуального, там, не знаю, якихось компліментів гостям на свій розсуд, персонал мав все право. Виявилося, що це набагато краще працює. Можливо, це теж можна назвати системою лояльності, але для нас це просто природні відносини гості-господарі, і ми, власне, так живемо. Власне, ми це робили і раніше, попри лояльну, попри систему лояльності, а зараз просто це робимо. Ну і трошки вільніше себе почуваємо, тому що це були додаткові ресурси для цього. Тому для мене це твердження теж має право на життя, як альтернатива. Треба повернути інвестиції за 2 роки. Ну це десь така, от є у рестораторів класична математика, що там ресторан, там, ну віддалі за 2 роки має купитися. А альтернативна думка говорить про те, що інвестиції не треба повертати взагалі. Ну це десь філософія азіатів, в них є таке поняття, от коли вже гроші вкладені, потрачені, то вони їх перестають рахувати, ну якийсь сенс, ну все, їх вже не вернути. Тобто в цей момент тобто, ти звільняєш собі мозги, йдеш перед, так, в тебе є якісь кредитне навантаження, в тебе є якісь зобов'язання, в тебе ще там щось є. Але паритися з цим не треба, ну власне, нам цей от стиль зараз більше подобається. Ми довжні інвестиції. Ні, ми насправді дуже відповідальні в своїх стосунках з інвесторами. Нам якось вдається залучати гроші практично без банківських кредитів вже. Та взагалі вже без банківських кредитів. Наші інвестори, це, як правило, якісь наші друзі з такими там. Ну от фабрику я відкрив за, як це сказати, російські гроші. От. Я намагався перевести слово москальське. Так, і це були мої дуже хороші друзі, з якими я піднімався просто в Гімалаях на 6-тисячних. Ми настільки здружили, що вони мені під чесне слово просто дали щось. Зараз діалог такий, ви нам Крим, я вам обрати. Ні. Це ж питання внутрішньої чесності, відповідальності, ніхто на його не обміняє. Альтернативне мислення, далі. Якщо ти став сильним, треба рухатись на багатші, амбітніші ринки. Ну, зазвичай якось так от закладено, що треба рости, і є можливість, треба там. Нас постійно питають, чого ви не йдете там в Київ, у нас в Київ, в Одесу, в Донецьку, там нас тільки викликали. І ми дуже так всіма руками і ногами опираємося. Ну, правда, скоріше, ну не скоріше, а вже точно ми
ми все ж таки будемо виходити з окремим проєктом спільним. Зараз не буду говорити, який є, що і як, але найближчим часом в Києві запустимо одну мережу. От, але вона буде все рівно в рамках наших цінностей. Якщо ти став сильним, створи під себе багато і амбітний ринок там, де ти є зараз. Це таке якесь теж, воно не зразу прийшло, але якби прийшло, ну, особисто я став автоматично щасливим. Тобто зараз в компанії прописана, в стратегії розвитку компанії прописано розвиток міста Івано-Франківська. Ми себе асоціюємо з цим містом і дуже любимо його. І, власне, нам єдине, що не вистачало якогось драйву, і ми в якийсь момент зрозуміли, блін, можна цей драйв самому створювати. Бери відповідальність за те, де ти є, і починай прокачувати. Ну, от, зокрема, я бачу, що частина з вас в футболках Identity міста Івано-Франківська, вже новий бренд, який попав в шорт-ліст Каннського фестивалю, топ-5, і єдиний бренд міста в цій п'ятірці. Тобто, по суті, можна сказати, що Івано-Франківськ у 2014 році виділося з-поміж інших всіх міст в світі, да? Що є, як на мою думку, досить круто. Чи більше меню, тим краще, чи менше меню, тим краще. Ну, теж там, да, все буде пояснити, це індивідуально в кожного. Нам зараз чомусь це більше туди тягне. Ми там зараз бачимо, що з кожним наступним рестораном наше меню стоїть коротшим і коротшим. Страви на стопі – це погано, страви на стопі – це добре. Ну, дивіться, яка штука, так само про стопи. Тобто все дуже залежить. Звичайно, коли ти приходиш в заклад, і там нема половини меню, а об'єктивно просто по тій причині, що система десь хромає, закупщик не вчасно десь із закупки зробив, а менеджер не проконтролював, це одне. А друга справа, ну, там, я не знаю, може чули, є такий, не пам'ятаю назву, концепт класний в Нью-Йорку, чи в Бруклін, де є Нью-Йорк, де вони роблять найкращі сендвічі в районі і працюють до тих пір, поки не розпродали свіжу партію, яку зранку зготували. Тобто, оскільки вони були якусь партію конкретно випікають, а далі не продають, по тій причині кажуть, ну далі булка вже не свіжа, нема сенсу. І вони закриваються, коли в другій, коли в четвертій. І там на стоп вилітає по мірі продажу ці всі сендвічі і так далі. От ми зараз теж думаємо про такий концепт. Все відносно. Так, не можна довіряти людям. Можна довіряти людям. Говоримо ми, так і живе. Не можна пити воду з-під крану. Можна пити воду з-під крану. Ну, так, от в мене теж був такий спір зараз, коли були в Шамині, люди з Києва, коли почули, ми щось там між собою говорили про воду і воду з-під крану, що мене не як. Якби мені подали воду з-під крана, більше б ніколи в цей ресторан не прийшов. Я кажу, ну ти ж не знаєш. Ті ж люди через два дні пили воду, ну не з-під крана, а там біля озера був ключ, і вони там просто пили, кажуть, так ви ж тут п'єте, ну тут же ж по-інакшому, тут же ж Європа. Я кажу, ну все в наших мозгах насправді. Тому що в Франківську, як виявилося, вода дуже чиста, але ми її проганяємо через якісні осмофільтра. Коли у нас, до речі, була Оля Фреймонт на фабриці, вона робила заміри води, ми самі не знали, які там показники, але виявилося 20 разів краще від норми. Тому все дуже відносно, тому що таки так. Є стереотипи, є правда. Значить, їсть завжди правий, їсть буває неправий. Ну тут є, ну, там, не знаю, як правильно перевести, стейкхолдери, основні 4 в ресторані, так? Це гості, персонал, власники і партнери, постачальники мають на увазі і так далі. І кожен розкладає в своїй послідовності, ну дуже часто в Україні розкладають гості, персонал, там, ну а далі там власники, партнери, це вже там деколи власники спочатку, так? От в нашій компанії розстановка йде наступним чином: персонал, гості, партнери, власники. Саме в такій послідовності не інакше. Чому? Тому що, ну, є таке просто для нас, якби, правило і розуміння того, що коли господарі щасливі, у гостей є шанс теж бути щасливими. Якщо господарі не в тусі, то гостям нічого не світить, в принципі. Тому ми дійсно дбаємо про своїх людей, перш за все, не дозволяємо їм хамити і так далі.
неможливо працювати без взяток. Можливо працювати без взяток. Зараз намагаємося цю другу тезу доводити. Боремося, воюємо, юридичний відділ хороший створили. Получається. В цілому виходить. І зараз ще такий період, коли треба дожимати, вони насправді досить лікливі, якщо з ними правильно і впевнено. Треба перш за все дбати про себе, свої інтереси і свою територію. Альтернативно, це можна почати дбати про сусідів, і це чимось якось автоматом і тобі добре. Ну, це взагалі там, не знаю, не вкладається в голову, там, особливо на Західній Україні, де кожна там, має хата з краю там, і так далі. Але насправді це працює, і воно приносить задоволення. Якісно це дорого, якісно це недорого. Ну, вертаючись до тої ж самої фабрики, там, на мій погляд, це якісно. Можна спорити там, про якісь там смакові поєднання там, і відтінки, але з точки зору продукту це точно однозначно якісно, ми це контролюємо дуже сильно. І це досить недорого. Хочу створити бізнес, який буде працювати на мене і від якого можна відійти там і їздити кудись там. Відпочивати, а він собі попасить, і от такі от щастя. Сам так мислив, зараз мислю по-іншому. Хочу створити бізнес, в якому хочеться жити і від якого не хочеться відходити. От, власне, десь так воно зараз є. Ну, на мій погляд, це альтернативне мислення, але воно дає почуття щастя вже прямо сьогодні і зараз. Тому що, ну, до мене це усвідомлення прийшло років два назад в Азії. Я раптом несподівано для себе відчув, що я можу, так зі страхом, може собі сказав, що я хочу займатися цим все своє життя. От. І все, я з того моменту, там, не знаю, принаймні в професійній стороні, там, я в той момент став абсолютно щасливою людиною. Ну, не знаю. Керівник має владу над працівниками. Ну і альтернативним там погляд, що працівники мають владу над керівником. Ми більше віримо в другий варіант. Чому? Ну, тобто, в кого більше влади? В того є влада, і в тих є влада. Але тут питання в тому, ну, нам так здається, що ну, насправді, ну, що ми там можемо зробити? Ну, максимум ми можемо змінити працівника. А працівник може мститись дуже багато різними способами. І в суд тобі наплювати, там, і я не знаю. І, ну, він не йде, як тебе наказати. Тобто, в них більше можливостей. Тому, насправді, влади в них більше. Нам так здається. Ну і виходячи з цього, тобто керівник керує людьми і керівник служить людям. От нам більше цей формат подобається, тобто ми віримо в таку штуку. І дійсно там, не знаю, керівництво — це певна привілея і певна відповідальність. Тобто, якщо за тобою люди пішли, то ти несеш за них відповідальність. Відповідно, якоюсь мірою ти маєш служити. Ну, так, якось така думка. Щасливим я стану, коли відкрию таку-то кількість ресторанів і зароблю стільки-то там грошей. Там. І щасливий я вже прямо зараз. Десь про це вже сказав. Треба об'єднати конкурентів. Обов'язково. Да? І другий варіант – треба об'єднати партнерів по цеху. От, другий варіант насправді забирає дуже багато всякої, там, не знаю, тараканів з голови. І насправді відкриває нові можливості. Ну, якщо говорити про те саме Франківськ, то ми відчуваємо потребу в класних конкурентах для того, щоб вони нас стимулювали. Тому ми з радістю готові ділитись і дружимо з багатьма. Вони довгий час на нас дивилися на якихось як на дивних, тому що ми там сказали, ладно, давай не дружити, що там, куди, як це? Що, якийсь прихований інтерес це моє. Ну, вроді потихеньку починають все зараз комунікувати, зараз там об'єднання рестораторів робити місцеве. Альтернативне мислення. Не можна відкривати секретів. Відкритим бути вигідно. Ну, не знаю чому, але чомусь вигідно. Ну, от, якось так. Не можна вкладатись в орендоване приміщення. От. Другий варіант – це варто робити все безкомпромісно, незалежно на те, незалежно від того, чи це оренда, чи власне приміщення. Ну, от ми якось вже по-інакшому не вміємо. Там, коли ми заходимо в приміщення, вже до сьогоднішнього моменту, перше, що ми робимо, це виймаємо всі
пластиковий вік на двері, ставимо дубові дерев'яні, перекладаємо повністю всі комунікації, робимо такі комунікації, які можуть служити 2 роки, там, а мінімум 20 років. І, ну просто інакше може не вміє. Це, ну, до прикладу, звідки воно взялося? Ми колись їхали з Юрою Козаківичем, нашим теж партнером, по Європі, він каже, йолки-балки, Юра, подивись, у них під мостами шви приклеєні, примазані, там під тим мостом ніколи в житті ніхто не пройде. Але вони і навіть там зробили по-людськи так, як воно має бути. Ну, от просто люди вже по-інакшому не вміють. І оця штука, вона дуже сильно там зайшла в голову, і ми от, дійсно там зрозуміли, що ми просто вже по-інакшому не вміємо все. І для нас не виправдано, чи це оренда, чи не оренда. Оптимальна кількість партнерів. Ну, тут різні є варіанти. Хтось каже один, хтось каже два, деколи каже чотири. У нас 4 партнери в бізнесі в основному. Ну, от альтернативно там, видало мислення, що оптимальна кількість може бути і 100. Ми зараз відкриваємо ресторан. Десь до кінця року він буде відкритий. Urban Space 100. Його ідея заключається в тому, що 100 звичайних мешканців міста, ну і не тільки вже з міста, вже є з Москви, і з Києва, які скидаються по $1000 за це. Ну, не дуже великий бюджет, але можна демократично на кав'ярню відкрити. І ми робимо такий собі громадський ресторан. Весь ресторан виступає управлінською компанією. Є ще громадська організація, на яку переводяться гроші «Тепле місто», яку теж ми тут ініціюємо в місті, розвиваємо. Зароблені гроші, окрім там, якоїсь там долі невеликої управлінської, будуть йти виключно на урбан проекти, ну тобто проекти урбаністичного розвитку міста. Раз на квартал віче безпосередньо в самому ресторані, для цих 100 співвласників, умовно кажучи, будуть збиратись. По статуту вони не претендують на дохід, тобто на прибуток, це чисте меценатство, але меценатство, яке не разове, тобто тут якраз є таке поняття, як соціальне підприємство. Тобто підприємство, яке генерує гроші постійно. Так? Тобто, ну і от такий певний двигун, який ми хочемо теж в місті дати, для того, щоб починалося відбуватися позитивні зміни подальше. Як керівник, ти маєш вміти приймати рішення і нести відповідальність за них. І от альтернативно можна віддати рішення і відповідальність за нього команді. Ну, конкретний приклад, у нас буквально Люба тут є. Якраз це було перед нашим від'їздом в гори, виникло питання, що треба розгрузити Сашу. Саша – наш операційний директор. А, Саша є, дуже? Саша є цей операційний директор, а при відкритті фабрики він взяв на себе роль так само керуючого фабрики, ну, щоб програму запустити. Але зараз вже дуже його треба звідти звільняти, бо робота і в офісі не збиралась, і треба було срочно заміну робити. І в нас, по суті, було 2 варіанти, тільки Люба, яка працювала менеджером, але недовго, і попросимо її ще з півроку набрати з досвіду. І була, ну, була небезпека, чи прийме команда молодого менеджера. А другий варіант – це шукати когось з вулиці, що нам не дуже близько, ми, в принципі, завжди схиляємося до того, щоб вирощувати зсередини. І така дилема, як правильно поступити. Ну і от виникла ідея, а давайте віддамо команді. Тобто зібрали, ну і це вже відбувалось без нас. Тобто зібрали всю команду ресторану. Я не знаю, як це все проходило, я тільки знаю результат. Так, 99% Люба підтримала, але дивіться, чому тут фішка? Тобто відповідальність тепер лежить на команді. Тепер вони будуть за нею вболювати для того, щоб в неї все вийшло, тому що вони її обирали, а не зверху начальство там призначило молодого, недосвідченого там менеджера, який тепер буде ними керувати. Тут тільки разом пиво пили, а тут зараз будеш мені вказувати, що робити. Рішення народилось спонтанно, але як альтернатива. Ми, по суті, маємо, напевне, можливо, ми маємо єдиного легітимно обраного керуючого ресторану в Україні. Щасливіший той, хто більше заробляє. Щасливіший той, кому вистачає. Це десь якась така філософська більша штука, але насправді я деколи кажу, що я вже все заробив, що хотів, в мене є якась там машина навіть, а
А ще в мене є дуже класний велосипед, який насправді в мене є більшої цінності, ніж машина. І я можу час від часу подорожувати туди, куди хочу. І, в принципі, все, життя вдалося. Далі вже тільки йдуть розваги, тобто просто, там, не знаю, просто задоволені робити там, наступні проєкти. І, власне, через це ми дуже акуратно ставимося до нових проєктів. Ідей дуже багато, нас розпирає з одного боку, з іншого боку ми самі себе намагаємося трошки притримужувати, тому що ну, не хочеться загубити оце якраз відчуття гармонії. Треба бути в тренді, ну і от для мене це альтернативно, можна бути чесним. Ну і про інновації, да, в цілому. Тобто інновації неминуче будуть призводити до помилок, це нормально, це добре, інакше не буває. От. Але тільки вони дають можливість створювати прорив. Є заборонені слова на компанії. Це слова, які на мене діють, як червона тряпка на бика. Це неможливо, коли хтось говорить. Ну все, це для мене якби команда до руху. Це, що ти скажеш, це неможливо, я кажу, о, це воно. Значить, починаємо копати, шукати, все решта. Той же шмун, який ви бачили на фабриці, мені говорили, що це неможливо. Ну, довелося самому його знайти. Знайшли вас, тоді привезли. Так ніхто не робить. Це так само мене дуже тривить. Так ніхто не робить, супер, значить, ми зробимо. Чесний франкіст. Це весь слайд, де ще не дивіться. Чесний франкіст. Ну от, яка перевага для нас, ми це тільки з часом зрозуміли, чим класно працювати в Франківську. Франківську – низька купівельна спроможність. Франківськ, він якби компактний, всіх знають. І тут, ну от, в якийсь момент я зрозумів, що чим більше рамок, тим більше вони тебе заставляють бути ефективним. Тобто нам багато рішень, це всяких, теж ж самий, не знаю, італійський формат на українських продуктах, напевно, би в Києві в нас не народився, як ми були в Києві. Тому що просто-напросто нема такої потреби ну, от видати щось доступне, унікальне, там, настільки, да? Тобто ринок ширший. От. Тут вона нас стимулювала і, власне, ну, от якісь такі от моменти ну, допомагає робити. Ну, що ж, чесність. Ну, от мені це дуже імпонує, от якраз, от, власне, ідея доступних ресторанів. Тобто, коли ресторан – це не щось, що куди ви йдете раз на тиждень там, і на це збираєте гроші, а куди ви ходите кожен день. І от в Франківську це співвідношення, воно більше працює. Тобто, тут люди частіше ходять. У нас є реально гості, які ходять кожен день і по декілька раз. І, це не, і вони ну, там, не самі космічні зарплати мають, тобто ми, в принципі, не націлені на високу аудиторію, тобто ми такі досить демократичні в принципі в цілому і в плані і ментальному, і в ціновому, і так далі. Тому ми його любимо, тому ми тут живемо. Ресторани на 100 років. Є у нас теж така концепція. Ну, коли от трошки поїздивши по Європі, я зрозумів, ну і не тільки в Азії, і так далі, є в, ну, в світі дуже багато ресторанів, які 100-200 років. І вони там навпаки намагаються нічого не міняти. І вони такі, ну не знаю, типу історію пропитані. От мене вони дуже дивляють такі от речі. І ми собі ставимо задачу, кожен наш ресторан, який ми відкриваємо, він зразу в нього стоїть задача працювати мінімум 100 років. Без якихось там капітальних змін, звичайно, розвиватися треба всередині в плані продукту і так далі, але в ідеалі вони мали б лишатись такими, як вони є. Ну, от, в принципі, я дотепер вірю, що там і мануфактура може бути таким закладом, і говорить Івано-Франківськ, і та ж сама фабрика. Сподіваюсь, наступні так само. Звичайно, що не всі доживуть 100 років, але якщо хоча б хоч кілька з тих 23, які будуть відкриті, там, ну, дай Бог, щоб життя вистачило, проживуть, то ну, принаймні буду вважати, що свою професійну місію в житті я буду. Різноформатність, плюси і мінуси. Ну, у нас різні заклади, кожен формат він відрізняється від іншого, і ідея відкрити 23 різних формати. На початку це було складновато, ми напрягалися кожен раз. Ну, тобто кожен раз перший клас, там, наприклад, не знаю, запропонували нам приміщення в центрі, ми подивилися, ну, кав'ярня має бути. Ну, таке приміщення, от реально там має бути кав'ярня. Ну що, ну давайте вивчати шкільки.
каву. Каву ніхто не пив довго. Ну там, десь колись, капучино там. От, ну і починається все спочатку, не знаю. Знайшли свій каву, подружили, з ними почали спілкуватися, ще там почали познавати. Ну і так далі, так далі. Отак от народився говорити на франківську. Фабрика. Ну давайте дізнавати, що таке Італія. Поїхали в Італію. Ну і пішло-поїхало. І так кожен раз. Це дорожчий шлях. Зрозуміло, що при тиражуванні є оптимізація, і набагато це все простіше, швидше. Нема помилок, там, ну менше помилок. В такому варіанті тут все набагато складніше. Але ну от, тут вже зараз ми відчуваємо, що це перетворилося в наркотик. Ну, ми просто там, не знаю, по-інакшому не вміємо і не хочемо. Це, ну, це така дуже цікава гра на все життя, протягом все життя. Там, ми не спішимо відкривати, у нас немає дати, коли має бути 23 відкрити. І це дуже дривить. Це заставляє мозги крутитись, от, і робити життя яскравішим. Їздити по різним країнам, вчитись багато і тепер. Ну і плюс вона дає свою унікальність з точки зору компанії. Не світі, тим не менш, ми точно не світі, тобто у нас є свої проблеми, свої помилки. Там два дні назад, я коли там якісь негативні відгуки чув якраз від гостей Рестокемпа, чуть в онлайні не позвільнював там частину людей на компанії, одну правду втримався, слава Богу, HR мене заспокоїла і сказала, що Юра, давай ти приїдеш, поговоримо. От, є свої звичайні проблеми. Якщо говорити про в цілому про рівень компанії, тобто є ну, два основних показники, які для нас важливі. Перше, це патріотизм внутрішній, і друге, це відданість. Так? А друге, це професійність, тобто професійний рівень. То якщо брати ну, патріотизм, у нас на хорошому рівні. Ми в цілому так оцінюємо. Тобто люди, які пропрацювали півроку більше, як правило, вони зливаються вже сильно з компанією і ну, на них можна спиратися. Ми їм довіряємо, вони довіряють нам і так далі. А якщо говорити про професійну сторону, то з точки зору франківську в нас все круто. Ми там точно в лідерах. Але ну, от в тому, де є проблема маленького міста, те, що ну, якби, трошечки сама планка не є висока. І дуже важко людей стимулювати до чогось більшого, коли немає відповідного запиту навіть з боку гостей там. Так далі. Ну, тим не менше, ми намагаємося з цим працювати. Працюємо, розвиваємося. От. Ну, а, тим не менше, про несвіті, але це нормально. Дивіться, яка просто штука теж. Часто в людей, ну, на що ми концентруємося? На погане чи на хороше? І якщо вибирати між тим, з ким краще працювати, з професіоналами, які мотивовані виключно там, не знаю, матеріальною стороною, чи з фанатами, які там мають бажання, але ще там немає досвіду, я завжди виберу фанатів, ну, власне, тому ми зараз тут, а не в Києві. Тому що тут, власне, ця модель, вона ну, якось легше реалізовується. А підтягувати професійність, ну, цим треба займатися, ми, власне, це робимо. Але тим не менш це нормально. Нормально робити помилки, нормально, коли щось десь не стикується, не виходить і так далі. Ми дуже вдячні нашим вчителям. Ну, вчителі є різні, їх дуже багато, це і гості, і наші люди. І дуже круті є вчителі в нас були, це класні всякі ресторатори. Сам формат Рестокемпу і Рестопрактик теж є нашим добрим вчителем, тому що ми завдяки от якраз цим всім тусовкам дуже багато для себе взяли. Рам Михайлович вже пішов, от, але він теж дуже багато нам дав, там, так само як Сергій Михайлович Усовський і так далі. Ну, дійсно, це дуже класні люди, які нам дуже багато вклали якраз от якихось з тих альтернативних думок, напевно, мінімум половина це їх. Ну і от був ворог, коротше, щось таке мені прийшло в голову, така думка, я вирішив з вами поділитись. Насправді зло дуже боязливе. Воно живиться виключно нашими страхами. Боятись взагалі немає чого. Той, хто не зважає на перешкоди, безстрашно і методично рухається до цілі, на думку інших робить якісь дива. Насправді він просто рухається вперед. От, і все, нам багато пізніше. І все, то на
залишити залишити інше вино, ну, до цього останнього. Тобто, звідки ця думка взялась? З нами йшли, ну, наші друзі йшли теж паралельно на Монблан і не встигли дійти, їх вертушка евакуювала. Ми вже потім, ну, там, через день ми зустрілись, там, ділились враженнями, а я не вітав ще на гвинтокрилі. От. Можна і так, і так. От. Ну, я літав на вертольоті і спитав, ну що, як? Які враження? І вони кажуть, ти знаєш, прикольно, але трохи стрьомно. У вертольоті є така штука, він летить і постійно провалюється на метр, на два. От, ну, просто якісь повітряні ями і така специфіка. І от, власне, мене десь на цю штуку надихнуло, що реально, ну, вертольоту пофіг. Він звик, тобто, це вони боялися. А він, ну, тобто, його така конструкція, він його задумали. Тобто, в нього задумано, що час від часу є якісь просідання, але він летить вперед. І все нормально. Вертольоти дуже рідко падають, навіть ті, які падають, то, як на мене, це дуже романтична смерть. От. Відповідно, так. Відповідно, мене от вертольоти надихнули. Це така собі теж теорія гвинтокрила. Так само і намагаємося рухатись по життю і ми. Менше боятися, а будь-які оці от просадки, вони неминучі, так задумано життя. Яркий пример того, как маленькая группа людей может менять город, и я даже не представляю, что будет с Ивано-Франковском за 3 года, за 5 лет, но точно есть уверенность, что он будет обгонять другие города в развитии, так как чуваки сделали во Львове, точно так же будет меняться Франковск. Теперь вопросы. Юр, спасибо большое, очень вдохновляющая лекция. Спасибо, что делаете для города, но, наверное, в целом для страны. Очень хороший пример. Так как тут все же как бы рестораторы, и чтобы они там уехали отсюда и не стали этим вертолетом, упавшим, да, на эмоциях. Вопрос. Юр, где деньги? Можно, ну, допустим, на примере фабрики, я, например, не могу понять, как при этой цене, по которой вы продаете еду и напитки, как даже при предполагаемых вот, количествах смен стола, вот, просто бизнес-модель, например, фабрики. Потому что когда-то это все-таки эйфория заканчивается, и вопрос денег очень становится актуальным. Про инвестиции я понял, тут можно, наверное, как-то принять эту философскую позицию, но так не бывает в бизнесе, поэтому если можно, конкретно вот, бизнес-модель фабрики, с точки зрения, сколько инвестиций, сколько там фудкост, затраты на персонал и так далее. Ну, значит, в фабрице закладали 200 тысяч долларов, ну, бюджет получилось 305, что-то такое. Туда проповнили летний майданчик, ничего не поставили. Просто боюсь, чтобы взять их поставить, принципово питание. Нам мы не спешим, потому что треба ще подати все одно заклад свіжого, поки пенсіоніта в нього встану. Значит, по моделі ми рухаємося краще, ніж ми закладали. При 200 тисячах інвестицій ми мали повертатися за 2 роки, але зараз, по тому, як ми рухаємося, ми повертаємося за 2 роки при 300 тисяч. Конкретно, так, є суми? Ну, значить... Дима, тебе виручку треба сказати? Ні, или сколько? Ні, я можу сказати. Скільки оборачуваність стола? Який фудкост? Да. Ну. Саме фудкост? Фудкост? Саш, скажи, що там у нас на початку. Ну, зараз десь 38%, але, ну, в нас бізнес-модель... Це запуск. Так, бізнес-модель порахована на фудкост десь 36, зараз ми маємо 38 разом з списаннями і інвентаризаціями. Перший місяць мали 41, але там було багато підтягування коштів. Хорошо, аренда, персонал, а фонд є затрати? Фонд заробітної плати є, ну, то... У нас просто йде багато експериментів, ну, тобто, то ми це увеличуємо, то уменьшаємо, але він не перевищає десь 19%, а взагалі в ідеалі розрахунок має бути на 16-17%. Аренда, не пам'ятаю, але до 10% у нас виходить. І того рентабельність, якщо вона є? Ну, как бы очень тяжело сказать за 3 месяца, если сейчас там та, которая плановая, должна быть где-то на 22%, 21% должны быть.
Да, естественно. Это абсолютно все получается, потому что когда у нас досить приемная аренда, специфика такая, нас уже хочет. И с подходом на 100 роки мы кажем, нам потрібен сирець. Мы меняем все сами, але нам потрібна нормальная цена и фиксована минимум на 10 років. И мы дуже вибираємо, ми дуже перебираємо з приміщенням. Понятно. Еще вопросы? Дима, как получил ответ? А, що можна до цього скажу? За рахунок чого ще подкост досягається низько? Своя заготовка. Тобто пілаці, томатний сік, що ще. Ну, фермерська моцарелла, яку ми поставили, під нас вихопили фермера, який під нас робить моцареллу, і йому поставлена була задача вписатись в ту ціну, яка нас влаштовує. Крутись, як хочеш. Ми йому допомагали молоко шукати такі потрібні теж. І ну, за рахунок цього. Своя заготовка, вона, звичайно, скоротше. Плюс мука. Тобто, коли ти закуповуєш зерно, виробництво, воно, по суті, там нічого не коштує, ти з мукою і все. А так само і Юра, розкажи, пожалуйста, з чого починав, як вообще ресторатором став? Ми якраз, ну, тобто, команда наша в Києві була. Ми вихідці всі з міжнародної студентської організації ISAC. І там у нас був зовсім інший бізнес, кредитна система. У 8-му році, ну, досить успішний, хороший бізнес, теж власний. Але у 8-му році довелося все діло заморозити. І ми поїхали в Франківськ просто на літо потусити. Я один з Франківська, всі решта з різних міст. Харків, Саша Харків, Лена Донецька, Бранчев, Аліна Євпаторія, Тоня Антрацит Луганської області і так далі. Потусити в нас теж є. Ну, таким чином. І приїхали потусити, якось зачепились. А ми собі просто, щоб не скучати, кинули пару апаратів морозива, так попробувати, що це таке, фрізера, це такий морозовий ліжок. Їх тут не було, пішло там. Потім подумали, що лише. Згадали про гофри бельгійські, які колись бачили в Бельгії. Ставили таку точку з гофрами, теж пішло. Потім відкрили перший ресторан, там, ну, мануфактуру. Вдалося новачкам везе. На другому наробили всі можливі помилки, які тільки є. В результаті його через 2,5 роки закрили. Це було арт-кафе. Але дуже, дуже позитивний досвід з точки зору набиття шишок і якраз от, ну, дуже корисна праця. Ну от якось так. Далі вже на одно за другим. Грабове тишина. Я ще тоді скажу один такий момент. Дивіться, я якісь про якісь загальні речі говорю. Насправді ми відкриті дійсно ділитись досвідом будь-яким. Якщо тут є особливо там молоді ресторатори, які думають про відкриття, там ви можете там вільно підходити. Я готовий ділити. І я, і там Ліна, Саша, будь-хто з нас. Готові ділитись, показувати цифри. Ми дуже спокійно це все робимо. Прийняти на стажування наших поварів, баріста. На правах реклами теж в рамках року буде відкрита кулінарна школа під Сабаровим школою. І хочемо теж на світовому рівні її зробити. Ну, в часі буде школа баріста теж. Ну, все буде. Дякую. Ще вопроси? Я вопрос. Просто, ну, Івано-Франковськ дуже теплий город сам по собі, нам в больших городах не сильно так везет. Как бы, ну, есть ли у вас проблема найти персонал, который будет всегда с душой относиться к вашему проекту? Вот именно болеть, вот сразу вы эти в Ивано-Франковске находите? Или для этого требуется время, там, отбор, обучение и так далее? Ну, дивіться, на мою думку, проблеми з персоналом, вони є всюди, в будь-якому місці. Просто немає трошки інші, різні ознаки деколи, от, але вони існують абсолютно всюди. Стосовно теплоти, там, якщо говорити там, ну, про якусь таку абстрактну штуку, там, то насправді мені здається, що вона, ну, тепло воно всім, там, всі тягнуться до тепла, так чи інакше. І це все можна включати в вибір. Ми насправді вибираємо тільки по базовим цінностям. Ми не вибираємо там, чи ти дуже там теплий, чи не теплий. Якщо людина нормальна, заряджена, хоче працювати, ми пробуємо, а як правило, люди вже по ходу не набираються цього всього. Коли попадає людина в команду, де вже власне ці цінності живуть, вона дуже швидко їх переймає. Ну, тобто це логічно, які б ці цінності не були.
Питання просто, як закласти одразу ці цінності. Ну, от скажу, як нас це було. В мануфактурі ми всі четверо працювали перших декілька місяців. І ремонти ми з Сашою робили наряду з робочими в перших декілька закладах. І, власне, напевне, це і було причиною успіху. Тільки так. От дивіться, от, на фабриці танцюють люди. Да? Приїхав Юра з Філіппін, побачив там танцюючий ресторан, сказав, все, ми зробимо перший танцюючий ресторан в Україні. Всі, ну і всі такі вже, вони вже просто знають, що. Да. От, ну, тим не менш. Юра не успокоївся, каже, все буде. І все, і там почали ми знайшли класного хореографа і почали займатися. Але якби я просто придумав і сказав, ідіть займайтесь, воно б не спрацювало. Я розумію, що єдиний шанс, щоб воно запрацювало, це танцювати разом з ними наряду. Я на всі тренування з ними ходив і ходжу, і отримую від того дуже багато задоволення насправді. От шкода, що сьогодні не п'ятниця, не субота. От, ну, у вас буде стимул ще раз приїхати. Спасибо большое. Дякую дуже. Друзья,